Лічені тижні залишилися до початку навчального року. Батьки майбутніх першокласників вже почали активно готувати дітей до школи. Журналісти CBN дізналися, чи потрібна зараз канцелярія, який одяг купують дорослі дітям і, головне, скільки це коштує. Середня ціна на офіційний одяг все залежить від вибору покупців. Якщо брати первачків, в середньому 1200-1700. Це так, брючки, сорочка і поло, якщо на хлопчика. На дівчаток завжди більше витрачаються, тому що там потрібні і сукеньки, і блузочки, і якісь спіднички, брючки. Також до школи всі беруть спортивний одяг, це в середньому 900 гривень, 1400. 90% школярів, взагалі, у них немає обов'язкового, щоб був чорний низ, білий верх. То все по побажанню батьків. Першачки в основному всі йдуть такі нарядними, а вже підлітки всі, як вони домовилися у школі. Вартість та повний комплект одягу складає приблизно 5 тисяч гривень з урахуванням урочистого одягу. Ми запитали у керівників однієї шкіл Кропивницького про тренди в підготовці до школи. Ставлення до шкільної форми абсолютно змінилося. Вже немає таких жорстких вимог, які були раніше, щоб кожна дитина має форму. На сьогоднішній день таких правил не існує. В чому може дитина приходити, в тому вона приходить. Головне, щоб вона навчалася і відчувала себе комфортно. За словами заступниці директора, діджиталізація вже наближається до шкіл. Звичайні щоденники замінили електронними, до яких мають доступ як батьки, так і діти. Тепер щоденник загубити не вдасться. Що стосується щоденників, так, вони поступово вже відходять у минуле. Чому? Тому що запроваджені електронні журнали, електронні щоденники. Наприклад, у нашому закладі ми працюємо з системою «Єдина школа». І до електронного щоденника під'єднані як учні, так і батьки. Кожна дитина може побачити в своєму щоденнику, крім звичайного розкладу, який формується школою, побачити предмети, які є щодня, і вчитель заповнює домашні завдання. Все, крім щоденників, залишається незмінним. За канцелярію до школи батькам доведеться віддати від 1 до 2,5 тисяч гривень, в залежності від якості товару. Продавці кажуть, наразі батьки обирають більшість канцелярій з середнього цінового сегмента. А за рюкзак доведеться заплатити від 1000 гривень. Ціни на якісніші моделі знаходяться у діапазоні 2000 гривень. Богдан Шевченко, Сергій Баранюк, CBN.